15-метровий прапор України і суші по-українське. Виступи спортсменів та гімнастів, медичні обстеження, фейерверк, виставки та фотозони. У Дніпрі у сквері Прибережний святкували День Незалежності з 10 ранку до 10 вечора. Там гудів фестиваль «Be healthy – здоровий ти – здорове місто». Як це було, бачили наші журналісти. Фейєрверк на честь рекорду українського прапору із ролів завдовжки 15 метрів 70 сантиметрів. Подобного рекорда не было. Это уникальный рекорд. На самом деле накатали немножко больше с запасом, потому что это процесс, который, знаете, невозможно до конца просчитать. Но тем не менее рекорд установлен, ребята все довольны. 8 поварів готували роли добу, а потім 5 годин крутили. Далі ще майже 2 години нарізали їх та викладали на столи. В перше время было легко, конечно, потом уже начала спинка побаливать. А так я уже привык к работе, и работа пошла легче. То есть сам процесс вылаживания пошел легче. Мы приспособились. Тут 80 кілограмів ролів, 12 тисяч шматочків. Жовтий та синій рис – це натуральні фарбники, каже керівниця сушистів Валентина Лук'яненко. Риби тут немає, з рибою опасно, сонце, вулиця. Це овочні роли, тут покрашений в голубий, в жовтий рис. Тут твердий сир, спеціально не м'який, який використовується звичайно в суші, для того, щоб не плавився і не тек, і не теряв форму на природі. Він теж голубий, жовтий і овочі. Доки роли викладали, натовп терпляче чекав. Тепер їх роздають. Кожному на тарілку кладуть по 4 шматочки. Смачно? Так! Ждали полчаса. От. Роли вкусні. Спасибо поварам. Отличний праздник, отличне шоу. Все понравилось. Очікуючи прапора із ролів, можна було послухати відомого українського психолога Дмитра Карпачова. Некоторые в 30 лет не до конца понимают, кем они хотят в этой жизни быть. Соответственно, все разговоры на тему, куда вы пристроить ребенка, и требования от него, ты давай определяйся, кем ты хочешь быть, они, на мой взгляд, преждевременны. И обстежите своих детей у педиатров. Ну сейчас мы девочку послушаем, потом тебя послушаем, потом мальчика послушаем. Лікарка-педіатр Олена Агафонова приймала дітей з 12 до 18. Говорить, вона та невролог за цей час обстежили понад 60 дітей. Було багато дітей з патологією желудочно-кишечного тракту, я маю в виду, це вже діти дошкільного віку, це були гастроентерологічні проблеми, це болезні желчного пузиря, печені. Було багато дітей, просто ті, які батьки просто хотіли, щоб їх подивилися і сказали, що у них все в порядку. А тут люди безкоштовно перевірялися на гепатити та ВІЛ. Результати – за 15 хвилин. Сергій прийшов на фестиваль з дружиною розважитися. Побачили намети медиків і, каже, вирішили здати кров, щоб переконатися, що здорові. Дуже добре дівчатки зробили, дівчатка зробила. Просто безболезненно навіть. Тобто я навіть не услышав, як палець укололи. Директорка лабораторії, чиї співробітники тестували дніпрян, говорить, до них аншлаг. Такої кількості бажаючих здати аналізи вони не очікували. Проте перевірили всіх. Тим, чиї результати виявилися позитивними, порадили обстежитися ще раз та звернутися до лікаря. Ми виконали 249 тестів, при тому гепатити В і С і ВІЧ. Тобто це виходить десь около 800 тестів. І по статистиці вийшло десь процентів 5 виявляємості. Люди не чекали, не знали. Тобто для багатьох це було новостю, те, що вони носять гепатити. Більше гепатитів С. Загалом фестиваль «Be healthy» у сквері Прибережний відвідали понад 7 тисяч дніпрян та гостей міста. Їли, дивилися виступи спортсменів, танцюристів, перевіряли здоров'я, гралися, фотографувалися, слухали пісні, милувалися виставками. Кожен знайшов собі заняття до душі. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».